Sure. Багато. Приходять, допомагають, розбирають там і дивляться, ремонтують, підказують. Ну, все роблять для того, щоб відремонтувати техніку нашу. Хоча там поломки такі незначні, але ну, буває таке, що спеціаліста не вистачає, щоб зробити дану машину. А це в основному фахівці, які працюють з технікою, так, в селах? Так. Які стаж мають там. Хороший стаж водіння там грузових автомобілів, КАМАЗи, КРАЗи. От, в основному такі люди допомагають. І от машина ходить раз в неділю. Військова КАМАЗ в Запоріжжі получаємо по накладний продукт і привозить. Ну, в принципі, я так розумію, люди несуть, бо думають, що не вистачає цих продуктів. Ну, так. Ну, як виходить, десантний тот самий, нас десантний пайок усилений. Приносять все, що є вдома, закатку і таке, сипучі продукти, все приносять. Людей багато, з усіх куточків району приносять. З усіх приїжджають, хто на велосипеді, хто машини нема, хто на машині, хто чим може. Бабушка навіть пішком прийшла. Бабушка, годинка 4-5. Я кажу, хлопці, оце кажу, оце настоящі патріоти. Що вона знає, вона прожила війну, вона бачила це, вона знає, що до солдата треба відноситися. І брати каліматори. Каліматорам відбой! Хвата! Готова! Поговорили з командирами, розібралися, будемо по можливості допомагати. Командир скромний, каже, нічого нам не потрібно, ми забезпечені, люди, кажуть, селяни приносять і продукти їм, допомагають. Ми також, що зможемо, теж їм допомагати.